Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Хмельницькому розвішують паперових ангелів. Це символи розстріляних у 2014 році у Києві людей. Координатор самооборони Майдану у Хмельницькій області Олександр Климчук говорить, 19 та 20 лютого 7 років тому був у столиці. Тоді ж отримав поранення. 18-го ми пішли на Верховну Раду, коли оця вся була мирна хода. От, нам дорогу перепинили тітушки з Беркутом. Ми з своїми хлопцями останні, які прикривали відхід людей, які втратили в оточення Беркуту, тітушок і внутрішніх військ. Я отримав повний набір, який можна було отримати. Дві контузії від гранату з оточивим газом, отравлення. Зараз, каже, для себе зробив висновки. Багато вражень позитивних і негативних, багато роздумів і запитань до того, ну, як ми той Майдан провели і що зараз ми після нього маємо. Тому, бодай, мені хотілося б, ну, як не жити в нормальній країні, то, бодай, померти в ній. Учениця 10 класу Єлизавета Усова розповідає, до акції долучилась не вперше. Як на мене, Майдан – це означає боротьба за свободу, за наші права, за нашу національність. Учень 10 класу Артем Чигина каже, зростав у російськомовній родині, зараз спілкується українською. Я перейшов якраз після Майдану. Директорка ліцею номер 15 Алла Киящук втретє разом з учнями долучається до акції. Про події Революції Гідності згадує. Коли вперше були побиті студенти, нас, працівників освіти, це обурило вкрай. І тоді ми зрозуміли, що далі так продовжувати не може. І коли почалися Майдан і в Хмельницькому, і в Києві, завжди ми підтримували. Було навіть таке, що діти самі збиралися і йшли, а ми вже мусили їх також супроводжувати. Тобто в ті часи не можна було стояти осторонь. Працівниця дитячого садка номер 38 Тетяна Поцелую у 2014 році брала участь в акціях протесту. Сьогодні прийшла вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Я не пропускала жодного мітингу, завжди виходила разом з усіма хмельничанами. Додає, про події під час Революції Гідності розповідають дітям. Ми постійно в садочку проводимо бесіди з дітьми на ці теми, от, робимо поробки. Ми зараз знаємо, що не тільки гинули люди під час подій 2014 року, але і зараз на Донбасі гинуть наші співвітчизники. За словами начальниці організаційно-інформаційного відділу міськради Ірини Бачинської, акція в місті проходитиме до кінця дня. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.